Ми довго були в передчутті справжньої зими. Ось нарешті Дніпропетровщину засипало снігом. На дороги області виїхала техніка, аби розчистити автошляхи. Як це відбувається, більш детально розкаже заступник начальника обласної служби автомобільних доріг Олександр Коломійцев. Олександре, я вас вітаю. Тож скажіть, будь ласка, скільки кілометрів доріг треба розчистити і на які перші ділянки виїхала техніка? На балансі служби автомобільних доріг знаходиться 3000 кілометрів доріг. Це територіальні, регіональні, національні та магістралі. А всього у нас на балансі 3000 кілометрів. Ну, скажу, що відверто, що у нас техніка працювала на всіх ділянках, тобто сніг почав, погодні умови були змінені по всій території Дніпропетровської області, тому техніка працювала на всіх напрямках. Щодо експлуатаційного утримання, у нас знаходяться бази по кожному регіону, і на цих базах заздалегідь було завезено і посипний матеріал, і паливо, і була техніка. Тобто, як тільки було погіршення погодних умов, техніка вийшла працювати на всіх ділянках. Всього на ранок було розчищено 1300 кілометрів. Чи значна кількість опадів випала за минулу добу? Це було очікувано, тобто ми знали про погіршення умов, тому ми заздалегідь попереджали і на страниці нашої служби, щоб водії були обережніші щодо виїзду вночі по області. Є якісь дані, де засипало снігом найбільше в області? Ну, окремо не треба виділяти, бо ми не допустили колапсу, і у нас зараз не на одній ділянці не було заторів чи якихось недоліків. За ніч у нас було звернення, 100 звернень громадян до нашої гарячої лінії щодо погіршення погодних умов. Але вони були такі несуттєві, тобто це було інформування населення щодо змін. Скільки одиниць техніки працює на дорогах області, якої саме, і потрібна, можливо, була десь особлива техніка? Ну, у цей період у нас було задіяно 117 одиниць техніки, і додатково не потрібно залучення, але ж ми завжди готові щодо погіршення погодних умов і усилити роботу тої техніки, яка була вже, яка працювала на дорогах. Тобто, я так розумію, що якихось особливих там ділянок, найпроблемніших таких не було, і ви до примх погоди подальших готові? Буде ще погіршення погодних умов, тому я звертаюся до наших водіїв, щоб вони були готові до виїзду і без оперативної необхідності не рухалися по дорогам у період погіршення погодних умов, а також мали запас і палива, а також зарядні пристрої. У нас працює диспетчерська служба, я можу нагадати телефон, це 095-209-7090. В оперативному режимі можна звернутися до наших диспетчерів, можна надіслати смс-повідомлення, а також свою геолокацію. Якщо щось сталося у дорозі, ми оперативно реагуємо на ці звернення і разом з нашими службами оказуємо допомогу. Дякую, Олександре, що завітали до нас на відкритий сьогодні. Дякую, що запросили нас до своєї студії і що ми маємо можливість оперативно інформувати населення Дніпропетровської області, що за станом доріг. Нагадаю, сьогодні у нас в студії був заступник начальника служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Говорили про розчистку доріг регіону від снігу.